Колядки і народні забави. Софійська площа в Києві – осередок зимових гулянь. Сьогодні все заполонили колядники з вертепами та свято супроводжували ще й поліційні сирени. Втім, привід хороший. На площі влаштували Різдво з копами. Все бачила Наталка Сачалк. Центр різдвяних святкувань цьогоріч – Софія. Тут поєдналися як головні церковні урочистості, вони тут, у соборі, так і народні гуляння, які тут під ним, на Софіївській площі. Частина святкувальників зібралася біля великого екрана. Там транслюють службу Божу із Софії, куди напередодні привезли Томос. Це таке піднесення, ви не уявляєте, навіть і не холодно. У нас подвійне свято, у нас Христос народився, нам дали грамоту, тепер ми єдина церква. Це об'єднає всіх людей, це буде мир в нашій Україні. А з прилеглих вуличок на площі до Софії вже сходяться колядники. На Софійську колядувати! Йдемте з нами! Навколо колядників одразу гуртуються слухачі. А хто це ви? Я Сич. Птах різдвовий. Як вам колядки? Чудово, чудовий настрій, чудова атмосфера. Дуже святково, класно. Минає менше, ніж година, і навперейми з колядою біля Софії починають вити поліцейські сирени. Вітаю всіх з Різдвом Христовим! Христос народився! Христос народився! Славімо Його! Біля Софії сьогодні ще одне свято – Різдво з копами. Ну, Різдво – це сімейне свято. Ну, і так як ми, ну, скажімо, ми частина цього суспільства, ми частина України, ми частина українців, то чому б не провести його саме так? Це дитячі свята, вони люблять подарунки, вони люблять щось класне, от ми це і демонструємо. Малечу катають на поліцейських машинах, дозволяють крякати в сирени і приміряти форму. Хоча дехто прийшов у своїй. Ти що, поліцейським хочеш стати? А що ти хочеш в машині найперше подивитися? Поліцейський. Мігалку. І сирену, да? Пістолети. Ти думаєш, вони там є? Должні бути, да? Да. Гуляння біля Софії уважно роздивляється і фотографує американець Лонц із родиною. Каже, Україною вразився, а надто останніми днями. Річ, яка нам найбільше сподобалася, це те, що всі люди у вас дуже радіють Різдву. Ми були вчора ввечері в церкві, і всі люди моляться і думають про Різдво. Ми щасливі за вас. Наталка Сичалко, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ.